Воєнний стан набув сили. Указ президента про особливий режим офіційно почав діяти сьогодні о 9 ранку у 10 областях. Дніпропетровщини серед них немає. Та наша область межує із половиною з них. Щодо мобілізації президент розповів, нову хвилю оголосять лише у разі агресії Росії проти України. Вона буде частковою. До війська покличуть резервістів першої черги, передусім бійців із досвідом участі в АТО. Військові адміністрації не будуть створюватися, а будуть створюватися лише штаби оборони для організації підготовки територіальної оборони. Перевірка резерву, перевірка можливості по мобілізації, перевірка технічного стану. Буде передислоковано частина військ, буде скорочене бойове злагодження, скорочення перебування в пунктах постійної дислокації і висунення на кордон для того, щоб одразу ж організувати ефективний захист.